зараз вони хочуть не просто знищити там фізичне населення, а й зробити всі заходи, які уможливлюють їхню таку політику. Якщо не буде доведено вчинення злочину геноциду, то це буде злочин проти людяності. Росіяни спалювали українські книжки, підручники. Відомі випадки, коли при усиновленні українських дітей сиріт їм навіть могли змінювати імена, прізвища, дати народження. Hello and welcome back to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO UA Atlantic Course. And I'm your host, Matt Wickham. In this episode, we delve into the ongoing criminal investigation into whether Russia's actions in Ukraine can be classified as genocide, with special guest Andriy Yakovlev, lawyer and managing partner at Umbrella Law Firm, and Tatiana Pernochuk, head of the SMENA Human Rights Center. If you want to learn more about this subject, please continue watching this video and don't forget to press subscribe so you don't miss out on any of our future videos. The Russian military has been accused of committing horrific war crimes and systematic human rights violations, such as ethnic cleansing, extrajudicial killings, torture, and so on, with the clear intent of annihilating the Ukrainian people. Our first guest, Andriy, tells of the limits of international law debating Russia's genocidal policy in Ukraine. Коли ми говоримо про геноцид, то треба сказати, що існує дискусія, напевно, всі про неї чули, чи є політика, яка впроваджується Російською Федерацією в Україні геноцидом чи ні. І ця дискусія виходить з того, що за міжнародним законодавством, міжнародним правом, міжнародним кримінальним правом в геноциді є обмеження по групам, щодо яких він вчинюється. І, на жаль, геноцидом є діяння, які вчинено з наміром знищити там повністю або частково будь-яку, і отут уважно, національну, етнічну, расову чи релігійну групу як таку. Немає інших груп. І немає розширеного тлумачення, щодо яких груп застосовується от така політика. Тобто ми бачимо, що фактично Російська Федерація застосовує дії, які направлені на те, щоб знищити фактично українську ідентичність. Однак ми начебто дискутуємо, чи є це геноцидом чи ні. На мій погляд, ми можемо говорити про геноцидальну політику. Однак треба все ж таки зважати на ту обставину, що фактично Російська Федерація переслідує більше політичну групу, а не національну. Бо ми бачимо, що колаборантів не переслідує Російська Федерація. Тобто українець, який визнає себе росіянином, ідентифікує себе Росією, любить Росію, він уникає переслідування. Як же ж Росія визнає, хто належить до осіб, яких потрібно переслідувати чи ні, ми точно не можемо сказати. Однак ми бачили багато ситуацій, коли Російська Федерація, то можна сказати, фактично визначає за таким простим принципом. Ти відмовляєшся від української ідентичності і проявляєш лояльність або там любов до Росії, значить все окей. Якщо ти не відмовляєшся від ідентичності, значить тебе переслідують. Як вона це визначає, ми точно не знаємо, однак ми бачимо такі от ознаки, як татуювання або там наявність родичів, які, як тоді ще було, вони чомусь це повторюють, брали участь в АТО. І з цього ми можемо зробити висновок, що фактично переслідується політична нація. І, на жаль, от в цю групу, яку я назвав національну, етнічну, расову чи релігійну, якраз таки політична нація не включена. Однак, тим не менше, все ж таки ми можемо говорити про те, що за певних обставин потрібно виходити з того, що геноцидальна політика, вона наявна. Чому? Тому що нам треба виходити з духу закону, з духу норми, на що направлено регулювання цієї норми. Все ж таки вона направлена на те, щоб захистити певну групу від знищення там часткового або повного. І те, що зараз ми не містить норма безпосередньо, йдеться про 6 статтю Римського статуту Міжнародного кримінального суду або конвенцію про попередження злочину геноциду,
там в другій статті так само ці групи, ми все ж таки маємо виходити з розширеного тлумачення, і, на мій погляд, і багатьох моїх колег, і треба говорити, що в даному випадку і політична нація, вона захищається, ну, припустимо, як національна або етнічна. І з цього воно це все походить. Інакше тоді виходить, що ми маємо інструмент, який не виконує свою функцію і не захищає групу від переслідування. Andrei will speak about how the treatment of children in genocide is specifically addressed in the Article 2 of the Genocide Prevention Convention. He will explain that relocating, deporting or adopting children from one group into another is considered a separate offence under this definition, and it goes beyond the general understanding of genocide. He will also discuss how the normative definition provides a useful framework for interpreting such circumstances. Окрема ситуація по дітям, тому що з точки зору конвенції про попередження злочинів геноциду, там є в статті 2 окрема група насильницька передача дітей з однієї людської групи в іншу. Ну, тобто тут більш розширене тлумачення, і по дітям, як ми бачили про переміщення, про депортацію і усиновлення дітей, українських дітей на території Російської Федерації, от саме оці обставини, вони тлумачаться і мають тлумачитися як елементи геноцидальної політики. Тут нам визначення допомагає, нормативне визначення, і більш того, оця резолюція парламентської асамблеї Ради Європи, вона якраз таки і звертає увагу на ці обставини і закликає Міжнародний кримінальний суд розслідувати ці випадки перевезення на територію Російської Федерації, тобто переміщення через кордон, це вже є депортація за визначенням, і усиновлення як елементи геноциду. The Rome Statute defines four types of international crimes: aggression crimes, crimes against humanity, war crimes, and genocide. Andrei emphasizes that the importance of categorizing them into three categories, moving away from focusing solely on the easiest to prove, the crime of aggression. Instead, Andrei draws parallels between genocide and war crimes. Справа в тому, що коли ми говоримо про воєнні злочини, то в більшості випадків це злочини, які вчиняються під час збройного конфлікту, як у якого є мета. А мета збройного конфлікту – послаблення ворога. І бувають різні ситуації, коли злочини про воєнні злочини можуть вчинюватися. Ну, наприклад, перевищення повноважень, невибіркові обстріли. Тобто все це здійснюється під час безпосередньо збройного конфлікту. А от коли ми говоримо геноцид, от геноцид не пов'язаний з військовими цілями, якими я, ну, повторюю, є досягнення військової переваги, ну, перемоги або досягнення іншої військової переваги. І от геноцид, він не пов'язаний з військовою перевагою. Це інші злочини, от він більш інтенсивний вчиняється. Чому? Тому що він вчиняється в рамках широкомасштабної політики. І от коли ми говоримо про широкомасштабну політику, то ми маємо враховувати, от, припустимо, переміщення дітей. Або коли ми говоримо про переміщення цивільних, ну, в тому рахунку і там, і журналістів, то в даному випадку маємо брати до уваги, що це злочини, які чітко плануються, і плануються вони на урядовому рівні, тому вони називають, ну, широкомасштабні злочини. Тому навіть якщо, припустимо, виникне дискусія, вона чисто суто правова, і вона більше нормативна, аніж фактична, то я вважаю, що якщо не буде доведено вчинення злочину геноциду, то це буде злочин проти людяності. Ну, з точки зору ієрархії правової, злочин проти людяності, він такий самий, таку саму інтенсивність має, як і злочин геноциду. Russia is applying pressure on Ukraine through the Grain Deal and politically using the situation to pile yet more pressure, not only on Ukraine, but also its allies. But the question arises, can this also be defined as genocide, given that such actions would lead to starvations and eventually death for a large number of people in countries that need it the most. Виникає питання, як визначити зернову політику з приводу цієї зернової угоди, обмеження. Треба сказати, що фактично, коли ми говоримо про те, що наші порти не працюють,
то ми не можемо перевозити портами не тільки зерно, а багато іншої продукції, в тому числі продовольчої продукції. Я би це розглядав як заходи в контексті цієї політики. Це може бути і геноцидальна політика. Вона стосується того, щоб знищити українську ідентичність. І це знищення може бути і фактично, на мій погляд, застосовується на різних, в різних галузях. Продовольство, інформаційна політика, фізичне переміщення. От ми бачили, що в дітях, коли дітей передають, їх починають одразу перенавчати і привчати до іншої ідентичності. От це дуже, дуже яскраво видно по Криму, коли ми бачимо, що в Криму там з моменту окупації вже там пройшло 10 років, і от можемо уявити, якщо дитина була, їй було тоді там 5-7 років або 10, то зараз це вже 20. 20-річна дитина, яка, в принципі, мало собі може уявляти українську ідентичність. Ну, це, звісно, все індивідуальне явище. Тому я би розглядав, що зернова блокада, що обстріли енергетичної сфери, це все направлені, це в заходи, які направлені для того, щоб не просто підкорити Україну, а знищити підвалини її існування для того, щоб створити, ну, можливо, одну територію, як вони говорять, в цій промові, який Путін там виголошував. І от зараз вони хочуть не просто знищити там фізичне населення, а й зробити всі заходи, які уможливлюють їхню таку політику. І от зернова угода – це один із, напевно, складників. Але, однак, я би не говорив, що тільки зернова політика. Чому я так от говорю, що це потрібно розглядати в комплексі? Тому що все ж таки за визначенням геноцид це означає, я повторю визначення, будь-яке з діянь, які вчинено з наміром знищити повністю або частково будь-яку національну, етнічну, расу і релігійну групу. І от, на мій погляд, засоби цього знищення, ну, вони можуть бути різні. І ми можемо говорити про те, що елементи зернової політики і продовольчої політики з блокадою портів, вони якраз таки і направлені безпосередньо на геноцидальну політику або як вчинення злочину проти людяності, тому що, ну, фактично, коли ми говоримо про збройний конфлікт і його, я вже говорив про це, ціль є послаблення ворога, і от незрозуміло, яким чином послаблюється Україна в військовому плані, якщо вони блокують поставки морем. Відповідно, ми можемо говорити про те, що це так само, можливо, треба розглядати або як злочин проти людяності, або як один із елементів геноцидальної політики. According to Tatiana, director of the SMINA Human Rights Center, forcible deportation of Ukrainian children to Russia or to Russian-controlled territories is a war crime in itself, a crime against humanity, and an act of aggression under criminal law and the Rome Statute. The International Criminal Court is currently investigating the situation, and arrest warrants for Vladimir Putin and Maria Lvova-Belova have been issued for their involvement in the deportation of Ukrainian children. Recent events such as South African leaders urging Putin not to visit because of the risk of arrest highlights the gravity of these charges. Можна додати те, що Російська Федерація не тільки протягом останнього року повномасштабної війни, але й протягом після 2014 року, після окупації Криму та частини Донецької, Луганської областей, здійснювала послідовну політику, яка була спрямована на знищення української мови, української культури, зокрема в освітніх закладах на окупованих територіях практично зникла українська мова, культура, історія трактувалася зовсім під іншим кутом з точки зору Російської Федерації. Відбувалася посилена мілітаризація дітей через втягнення їх в юнармію, в різні кадетські класи і так далі, і так далі. І крім того, розпалювалася ворожнеча проти українців як національної групи в російських засобах масової інформації. Зокрема, наприклад, наша організація вела моніторинг інформаційного простору Криму, окупованої Росією території після 2014 року. І ми збирали в рамках цього моніторингу прояви мови ворожнечі,
в ефірі трьох російських телеканалів, які мовили на окупованій території, а також в мовленні онлайн-видань, в висловлюваннях офіційних представників окупаційної влади. І із усіх зафіксованих нами проявів мови ворожнечі, 3/4 – стосувалися саме українців як етнічної або національної групи і стосувалися розпалювання ненависті по відношенню до українців. Крім того, окупувавши нові території України, частини Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, Російська Федерація здійснювала системну практику насильницьких викрадень, зникнень людей. І саме однією з цільових груп були проукраїнські активісти, люди, які виступали проти окупації, які виходили на мітинги проти окупації. Це і волонтери, і громадські активісти, журналісти, представники органів місцевого самоврядування. Це освітяни, які відмовлялися переводити їхні навчальні освітні програми на російський манер. Росіяни спалювали українські книжки, підручники, і все це, якщо разом скласти, то можна говорити про те, що ми бачимо ознаки системної геноцидальної політики, яку скоювала Російська Федерація і на територіях, які були окуповані після 2014 року, і на новоокупованих територіях України. Recognizing signs of genocides and documenting cases is one thing, but proving it in court is a total different challenge. The aggressor's intention is a significant factor in determining whether it is an act of genocide, and proving their intent to follow a policy of genocide can be difficult. We asked Tatiana how to demonstrate this in a court of law. Так, власне, це є одним із найскладніших елементів доведення, тому що для кваліфікації злочину геноциду важливим є саме намір знищити певну етнічну, національну або релігійну групу. Тому що той один і той самий злочин може кваліфікуватися як воєнний злочин, як злочин проти людяності або як злочин геноциду. Візьмемо депортацію, я вже про них згадувала, вивезення українських дітей. Він може кваліфікуватися як воєнний злочин, він зараз так розглядається Міжнародним кримінальним судом, який працює в Гаазі. Але так само, якщо це є систематична політика, яка скерована на широкі маси населення, то це є злочин проти людяності, а якщо це є намір знищити певну групу, етнічну, релігійну, національну, то тоді це є геноцидом. Так само і тортури, і насильницькі зникнення, вони можуть теж кваліфікуватися по-різному. І саме цей намір, він може, наприклад, доводитися певними публічними висловлюваннями очільників російської держави, зокрема, їхніми словами про те, що України як держави не існує, і української нації не існує як окремого народу, що це все є такі, знаєте, зіпсуті заходом росіяни, і що, наприклад, коли йде мова про наших депортованих українських дітей, що потрібно їх стерти, їх національну ідентичність, потрібно зробити з них росіян, і відомі випадки, коли при усиновленні українських дітей-сиріт їм навіть могли змінювати імена, прізвища, дати народження, русифікувати їх через систему російських закладів освіти. Або ж навіть, якщо ми кажемо про тих дітей, в яких є батьки, яких нібито для порятунку евакуйовували в табори літні на території Російської Федерації, але в цих таборах так само відбувалася мілітаризація, там так само дітей навчали за російськими освітніми програмами і стандартами, русифікували їх, тому вся ця комплексна картина може нам також послужитися для доведення саме мотиву дій Російської Федерації при здійсненні тих або інших злочинів. You've been watching the special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic Course dedicated to the Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames. In the description under this video, you can find ways and information about how you too can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please like and share this video. Slava Ukraini!